Міністерство оборони Норвегії активно розглядає можливість придбання британських протичовнових фрегатів проєкту Type 26 для боротьби з російськими субмаринами. Про це повідомляє за Телеграф. Зацікавленість Норвегії у цьому питанні пояснюється перспективністю платформи та потужним протичовновим озброєнням цих кораблів. Зазначимо, що фрегати проєкту Type 26 вважаються єдиними спеціалізованими протичовновими фрегатами в Європі. В даний момент уряд Норвегії активно веде переговори щодо придбання цих кораблів, проте стикається серйозними труднощами через перенасиченість британських суднобудівних об'єктів. Згідно з офіційним запитом Норвегії, британська компанія Base Systems та Міністерство оборони Великої Британії розглядають можливий продаж фрегатів. Однією з головних проблем у цьому питанні є графік постачання. Плани королівського флоту передбачають отримання першого корабля у 2028 році, тоді як Норвегія планує отримати фрегати до 2029 року. Представники компанії та Міністерство оборони мають вирішити, чи надавати перевагу іноземному замовнику. Це може розширити їхні можливості експорту, але може також призвести до змін у графіку постачання фрегатів для Великої Британії. Норвегія розглядає можливість придбання п'яти або більше нових протичовнових фрегатів для свого флоту, щоб підтримати мережу протичовнових сил НАТО в північному морі. Якщо угода буде підтримана міністерством оборони, Норвегія може отримати перший фрегат тайп 26 HMS Glasgow. Корабель в даний час перебуває на суші в Скотстауні, де його доснащують та встановлюють інтегрований носовий сонар. Також можуть бути передані HMS Belfast і Birmingham, які будуть побудовані на новому суднобудівному об'єкті у Говані, фабриці фрегатів. Рішення ще обговорюється, проте представники Base Systems впевнені, що угода може бути успішною. Нагадаємо, що, окрім фрегатів Type 26, компанія Babcock також будує свій перший фрегат Type 31 HMS Venturer, який планується спустити на воду у 2024 році. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!